Зміни, які необхідні для перемоги. Верховна Рада ухвалила закон про звільнення від оподаткування радіолокаційних приладів та пластин для бронежилетів. Збори на період військового стану не застосовуватимуть до товарів, які отримують правоохоронні органи, Міністерство оборони, Збройні сили України, Сили безпеки і оборони. Йдеться не лише про імпорт, але й про прилади, вироблені в Україні. Зараз ми долучаємо до ефіру Данила Гетьманцева, голову комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Даниле, вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Отже, Верховна Рада підтримала законопроекти 10341, 10342. Вони звільняють від ПДВ і мита при ввезенні комплексів РЕБ, пластин для бронежилетів. Як це вплине на оперативність постачання оборонної продукції і як ці закони вплинуть на загальний бюджет України? Ну, насправді, це такі досить технічні рішення, бо ми з початку повномасштабного вторгнення звільняємо від оподаткування практично все, що йде на оборону, на безпеку. І це стосується і імпорту, і це стосується і того, що виробляється в Україні, бо це абсолютно свята ціль, на яку ми надаємо пільги. Тому одразу визначити повний перелік товарів, безперечно, ані Кабінет міністрів, ані Міністерство оборони не може, бо такі потреби вони з'являються по мірі того, як виникає відповідна необхідність. І по мірі звернення до нас ми задовольняємо такі потреби Міністерства оборони. Це було чергове звернення. До мене, як до голови комітету, звернулося Міністерство оборони, Міністерство цифрової трансформації. Я підтримав це звернення, вніс відповідний законопроект, і Верховна Рада підтримала мій законопроект. Два моїх законопроекти, ми прийняли їх в цілому. Тому я не можу сказати, що ці законопроекти, вони якось виходять з загальної картини, з загального нашого процесу роботи, але це ще одна цеглинка в нашу перемогу. Угу. А от скажіть, будь ласка, компромісна детінізація – це один із пріоритетів фіскальної політики. А які заходи були впроваджені для досягнення от такої компромісної так званої детінізації, коли і прозорість бізнесу з одного боку, і неможливе надмірне регулювання? Як це вплинуло взагалі на бізнес-середовище? Ну, я можу сказати, що в цьому році, якщо говорити про надходження до державного бюджету, то ми отримали плюс 63 мільярди, це величезні гроші, плюс 63 мільярди гривень ми отримали від детінізації. Це різні заходи, це різні шляхи, це і безперечна фіскалізація, яка була введена в жовтні цього року на повну, тобто встановлення РРО і чеки, які зараз видають людям будь-які торгівці. Це і протидія нелегальному ігорному ринку, нелегальному ринку горілки, нелегальному ринку пального, нелегальному ринку тютюнових виробів, це і податок на Google, це і мінімальне податкове зобов'язання щодо земельних ділянок. Тобто це наша злагоджена, абсолютно системна робота, спрямована на те, аби ми економіку нашої держави виводили з тіні і фінансували за рахунок оподаткування армію і, власне, забезпечували безпеку нашого життя за рахунок цих грошей. Ми повинні з вами зрозуміти, що все те, що збирає сьогодні держава, йде на армію, всі 100%. І тому тут не може бути жодних компромісів з тіньовиками, які продовжують працювати, не сплачуючи податки. У нас залишається менше хвилини. Можу я вас попросити коротко, можливо, найголовніше. Які заходи були вжиті для підтримки підприємців 2023-го? Так, 2023-го. Ну, ми маємо велику програму 5-7-9. Безперечно, ми обмежені в наших фінансових ресурсах, бо у нас війна, і все, що ми заробляємо, я тільки що говорив, ми відправляємо на армію, але за рахунок допомоги партнерів ми фінансуємо програму 5-7-9, і з початку війни вже 170 мільярдів гривень кредитів видані нашим підприємцям. Крім цього, є програма «Є робота», є програма іпотечного кредитування, є програми, які ми фінансуємо за рахунок наших партнерів. Таким чином, навіть незважаючи на війну, наш бізнес отримує допомогу в такі важкі часи. І ми будемо продовжувати це, безперечно. Пане Даниле, дуже вам дякую за цю розмову, коротку, але змістовно. Це Данило Гетьманцев, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. І дякую вам за вашу роботу. На все добре. Дякую.